У ніч проти 31 січня на Росії було тривожно. Російські пропагандисти заявили, що невідомі безпілотники атакували Санкт-Петербург. Внаслідок цього там виникла пожежа. За даними тамтешніх ЗМІ, збивали невідомий безпілотник за допомогою С-400 «Тріумф». Мовляв, засоби ПВО застосовувалися по об'єкту, який летів над Колпіно. Безпілотник був підбитий, але все одно встиг долетіти до Невського району і впав на територію заводу «Невський мазут». Хоч ЗМІ пишуть, що нічого буцімто серйозного не сталося, очевидці геть іншої думки. За їх словами, після падіння безпілотника в Петербурзі на території заводу, під'їзди до підприємства перекриті спецслужбами, а на його території спостерігається задимлення та пожежа. Також додають, що після атаки БПЛА є суттєві руйнування. Знищено споруди, цистерни та машини.